Доброго вечора, шановні телеглядачі. Доброго вечора всім тим, хто в нашій студії. Ми продовжимо цикл передач «Сцена». І традиційно ми сьогодні знову будемо говорити про ті проблеми, які хвилюють і наших глядачів, хвилюють і мешканців нашої області, і, власне, хвилюють і в цілому мешканців України. Для вас традиційно будуть сьогодні працювати в студії Андрій Мацейка та Володимир Гординський. Сьогодні ми будемо говорити про таке, з одного боку, приємне, а з іншого боку, болюче питання, все ж таки, будівництво в місті Хмельницькому. Чи відбувається воно за планом, там, генеральним планом, чи будь-яким, чи все ж таки за бажанням когось, кого не знаю. Ну і допомагати нам в цьому говорити сьогодні наші експерти – це Андрій Капура, заступник міського голови міста Хмельницького, Юрій Резніков, голова обласної організації Українського товариства охорони природи, Володимир Швець, депутат Хмельницької міської ради, та Іван Крутилко, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Будівельний альянс». Власне, ми розпочинаємо, нагадуємо, що також в нашому залі є представники громадських організацій, представники ініціативних груп, взагалі бажаючі, які хочуть прийти, поспілкуватися, поговорити на цю тему, яка ось оголошена. І пріоритет для виступів мають наші експерти, наші спікери. Власне кажучи, коли є бажання сказати, ви отримуєте, так мовити, першочергово мікрофон. І ми звертаємося, пане Андрію, розпочнемо з вас. Все-таки ось Хмельницький є сьогодні передове місто в Україні за темпами будівництва, власне кажучи, десь на перших місцях там порівняно. Київ, Хмельницький. З одного боку, це справді цікаво і приємно, якось сказав Володимир. Натомість це викликає певні ризики. І це ми бачимо в засобах масової інформації про те, що те чи інше будівництво викликає якесь невдоволення або нерозуміння. Отож, які ризики несе на суть темпи будівництва в Хмельницькому? Ну, ризики як такі, що здебільшого і будівництва ведуться з порушенням будівельних норм та правил, і міська рада, орган місцевого самоврядування, не має можливості в законний спосіб здійснювати вплив на недобросовісних забудовників. Я надіюся, що з 1 вересня, оскільки був прийнятий закон Верховною Радою ще в квітні місяці, 9 квітня, відповідно якого функції щодо контролю за будівництвом повертаються, не передаються, а повертаються від державного органу, Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка в силу закону про регулювання містобудівної діяльності здійснює контроль за будівництвом, саме до органу місцевого самоврядування. І Хмельницька міська рада на минулій пленарній сесії прийняла рішення щодо створення відповідного управління, яке б виконувало функції, які зараз фактично виконує Державна архітектурно-будівельна інспекція. Ну, такі от проблеми в основному є. У мене запитання до Володимира Федоровича, як депутата багатьох скликань Хмельницької міської ради, як до колишнього керівника департаменту архітектури та будівництва там земельних відносин, здається, так воно називалося, так, Володимир Федорович? Скажіть, будь ласка, все ж таки, коли ви працювали на посаді в департаменті, то в мене таке враження складалося, що в нас не було так активно, не забудовувалось місто, не забудовувалось якраз біля Південного Бугу, хоча так само будували. Ось в чому проблема? Це все ж таки законодавча проблема? Чи, можливо, будівельники якісь, от Андрій Капура сказав, що міська влада не може нічого зробити з тими недобросовісними будівельниками, ось, то в чому, на ваш погляд, проблема того, що от сьогодні, до прикладу, Хмельницького багато будується з багатьма порушеннями майже на березі річки Південний Буг? Ну, я скажу те, що я вже неодноразово говорив і на сесіях міської ради, і в засобах масової інформації. На мій погляд, законодавство, яке сьогодні існує, навіть без того, яке було прийнято в березні місяці, достатньо для того, щоб такого, що у нас є, не було. І ініціатив було би набагато менше. Але, на превеликий жаль, у нас от в цьому шостому скликанні склалась така ситуація, і особливо це в 2012 році, коли одні і ті самі люди в технічній раді обговорюють питання надання умов і обмежень. Ті самі люди – це члени депутатської комісії з питань містобудування, архітектури, земельних ресурсів і природоохоронної діяльності. Ті самі люди розглядають спірні питання. Ті самі люди штовхають мешканців сусідніх будинків для створення місцевих ініціатив. І вони ж
розглядаю ці місцеві ініціативи. На мій погляд, більш абсурдної ситуації, ніж на сьогодні є в Хмельницькому, немає. І ще один момент. От на мій погляд, у депутатів міської ради існує от зараз, після прийняття рішення про створення нового управління, певна ейфорія, на мій погляд. Вона є помилковою. Чому? Тому що управління нове буде діяти в межах закону. Щодо перевірок, да, вони, така можливість є, але ні для кого не секрет, що Кабінет міністрів прийняв заборону на проведення будь-яких перевірок. Можна отримати дозвіл тільки через Кабінет міністрів. А надалі, зупиняти, наприклад, дозвіл на виконання будівельних робіт по закону можна лише в трьох випадках. Коли сам звернеться забудовник, коли він буде припинить свою діяльність, і у випадку, якщо буде проведена перевірка і знайдуть порушення містобудівних умов і обмежень, будівельних норм і так далі. От тепер ми приходимо до найголовнішого питання. Законодавство на теперішній час складено таким чином, що якщо все правильно зроблено на першому етапі надання земельних ділянок і видачі умов і обмежень забудови земельної ділянки, то ніяких порушень бути не повинно. Їх в нашому місті, як в кожному місті України, одноособово видає головний архітектор міста, це Дунаєвський Віктор Володимирович, в Хмельницькому за поданням технічної ради, в яку входять депутати, про які я говорив. Вони, по-перше, видаються з порушеннями і закону про регулювання містобудівної діяльності, і наказу Мінрегіону 109-го, тому що жодного разу не надавалася графічна частина, не надаються пропозиції по архітектурних рішеннях. А це треба робити для того, щоб, тому що в законі написано, що містобудівні умови і обмеження діють на весь період будівництва. А зміни в них внести можна лише за згодою замовника. І тому навіть якщо міська рада іноді приймає рішення про те, що вони скасували якісь умови і обмеження, повірте, що це не так. Умови і обмеження законом, відповідно до закону, не можна скасувати. Їх може скасувати лише суд. Пане Володимире, ну ви тут традиційно на початку програми малюють досить песимістичні картини, але до кінця програми вже починають розуміти, що взагалі вихід з будь-якої ситуації є. Я хочу надати слово пану Івану, подякувати за те, що ви зголосилися прийти, тому що, власне кажучи, потрібно мати певну мужність, щоб забудовнику прийти і вийти перед загалом і розповісти про своє життя і як відбувається. Тому що, як на моє переконання, є забудовник, є забудовник. Є забудовник, який все-таки, крім того, що він дотримується закону, він думає про те, що навколо, і про тих, що навколо. А є просто, який думає, як заробити гроші, як би то не звучало жорстоко. Дякую. Ну, я з вами десь згідний. Ви знаєте, є кілька схем ведення бізнесу. Можна швидко заробити гроші, і щоб тебе ніхто не знав, забрати ці гроші і уйти. А можна вести стабільно і надіятися на те, що ти, як забудовник, будеш мати постійних клієнтів. І наша компанія поставила на те, щоб заробити імідж. Наша асоціація будівельників Хмельниччини є така. Десь кілька разів зверталася по цій ситуації, що відбувається в Хмельницькому, і в міську раду, на міського голову ми писали листа, і в Державний архітектурний будівельний контроль. То, що відбувається хаотична забудова, ну повірте, це проблеми міста, це проблеми архітектора, це проблеми генерального плану. На сьогоднішній день, на жаль, зложилась така ситуація, що створенням оцієї групи технічної, так називаємо, із депутатів при міському архітекторі, в нього забрали абсолютно всі права. Він ставить підпис. Тобто «я не я», це рішила технічна рада. Ну, на жаль, така ситуація є. Це перше. Друге. Все те, що відбулося в Хмельницькому з іншими забудовниками, які ми не знаємо, хто за цим стоїть, місто Хмельницький, мерія будуть мати в найближчий час величезні проблеми. Проблема не тільки де побудував, проблема що побудував. Проблема в тому, що повністю порушені державні будівельні норми. Я так думаю, от ми всі старі будівельники, які вже 15-20 років в місті Хмельницькому будують, я думаю, що місто Хмельницький отримує років через 5-10 величезну проблему. Бюджетну. З яких будинків прийдеться відселяти людей. Оце
катастрофа, це проблема. Скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозумів, відселяти через те, що ці будинки неправильно збудовані, з порушенням, і можлива загроза, ну, взагалі? Я вам там, скажу, я які були стримуючі фактори до прийняття нового закону. Раніше вся містобудівельна документація, проект, тобто, проходив всі рівні експертиз. Да, це було дуже складно. Але повірте, в цей час не можна було будувати 12 поверхів, писати, що це 9, будувати 12 в півтора цегли, да, порушуючи нагрузки. І зараз відповідальність – це три людини. Це перше – забудовник, який підписав декларацію про здачу в експлуатацію, це проєктант, представник проєктної організації, і це технічний нагляд, і генпідрядчик. Тобто дуже звузилося коло відповідальних. Не знаю, наскільки відповідали там державні експертизи, да, чим вони ризикували, роботою своєю чи штрафом, але це було стримуючим фактором. На сьогоднішній день це перетворилося в бізнес-проект, де швидко побудувати, продати людям, що буде потім, нікого це не цікавить. Будують на мережах, будують в заборонених зонах рекреаційних. І це стало поштовхом до такої ситуації в місті. Ми сьогодні зібралися в цій студії. От який суспільний інтерес до цього? Ми бачимо по кількості людей в цій студії. Суспільний інтерес тільки в тому виявляється, якщо хтось починає будувати когось біля будинку, де в нього стояла машина або ігралися діти, ці люди створюють ініціативу. А суспільного інтересу жителів громади Хмельницького, що давайте наведемо порядок, зробимо парки, зробимо дороги, зробимо, немає. Ще не визріла ця ситуація. Така моя думка. Це громадянське суспільство ще тільки зростає. У нас є представники громадських організацій. Але під час вашого виступу, і коли Володимир Федорович розповідав там про новостворене управління, Андрій Купуро, мені так здається, що він був з чимось не згоден і хотів взяти слово. Будь ласка. Не зовсім зі всім був згоден. З огляду на те, що зараз от обговорюється не проблема, а її наслідки. А проблема полягала в тому, що під час виділення земельної ділянки. Оце дає підстави недобросовісним забудовникам лавірувати поміж державних будівельних норм і будувати зовсім не те, що там можна будувати в тій чи, ну, в тій чи іншій місцевості. Як міська рада і, зокрема, виконавчий комітет в даний час реагує на недобросовісних забудовників? І, зокрема, на те, що коли містобудівні умови і обмеження, які видає архітектор, він їх підписує, технічна рада, лише створена завдяки вам, Володимир Федорович, у 2012 році, до якої ходять наші депутати, вони лише дорадчий орган, вони рекомендують головному архітектору видати містобудівні умови чи ні. А суть містобудівних умов і обмежень, що в них має бути закладено? Відстані до червоних ліній. Збереження зелених насаджень – це все покладається на архітектора, як на професіонала. І під час надходження скарг на нашу адресу ми в порядку статті 52 Закону про місцеве самоврядування – це повноваження виконавчого комітету – скасовуємо рішення головного архітектора міста як посадової особи в структурі виконавчого комітету. Були звернення до нас. Ми за розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Чернилівського Костянтина Івановича, присутній тут, була створена комісія, перевірили факти, перевірили містобудівні умови на предмет дотримання тих вимог, які передбачені законом. І виконавчий комітет, і там не було збережено відстані, ну, будується фактично в трьох метрах від води об'єкт. І були скасовані містобудівні умови і обмеження. І разом з тим було звернення від виконавчого комітету, вже за моїм підписом як профільного заступника, до Державної архітектурно-будівельної інспекції з приводу зупинення даного будівництва і скасування декларації як дозвільного документа, який надає право на проведення будівельних робіт. На жаль, відповіді ще від архбудінспекції немає. Наступний наш крок буде, якщо вони можуть зробити формальну відписку, що діє мораторій на проведення перевірок, то я запевняю вас, що з огляду на законодавчу базу, на даний час це не так. Оскільки мораторій, який було запроваджено 12 грудня 2014 року, діяв лише до, ну, для всіх без винятку контролюючих органів до 1 липня. Зараз дія мораторія лише поширюється виключно до такого контролюючого органу, як податкова служба. Тобто
з 1 липня Державна архітектурно-будівельна інспекція. Є відповідно з цього приводу вже відповідні роз'яснення, як і з облдержадміністрації прийшло до виконання. Я буквально на тому тижні його розписав для керування в роботі Дунаєвському головному архітектору і копію направити в архбудінспекцію. Тобто вони мають право без дозволу Кабінету міністрів здійснювати перевірки і зупиняти, накладати санкції до вчиняти певні дії до недобросовісних забудовників. Но я наголошую в тому, що проблема не в технічній раді, а проблема в тому, от в 2013 році потрібно було давати там земельну ділянку для будівництва. Ну, да, колегіальний орган, рада вирішила. Це ж не зараз відбулося. Це будівництво зараз почалося. Ось в чому проблема. Ви говорили про зелене насадження, червону лінію і так далі. От Юрій Олександрович, еколог вже, я не знаю, скільки, з яким річним стажем, так? Скажіть, будь ласка, от ви як еколог, можете спрогнозувати, що станеться з Південним Бугом, чи з річкою Плоскою, чи з якоюсь іншою, коли в нас вже так поступово багато-багато чого там наростає, обростає, зелена зона все менше і менше. В парку імені Чекмана вже фактично будують будинки, так? Що може стати? Ну, спрогнозувати дуже просто, скажімо, я бачу років через 15-20, там буде труба засипана землею, де була річка Південний Буг, і буде там, я не знаю, там, що, чи будівництво, чи клумби. І буде табличка написана, тут колись протікав Південний Буг. Тобто це негативний сценарій такий, як десь, я не пам'ятаю, під яким оперним театром все розказують на екскурсіях, що під землею протікає. Це у Львові. Так, річка. В принципі, можливий такий сценарій. Всі навколишні села. От в Волочиському районі вони виживали за рахунок того, що було велике озеро. І річка Південний Буг брала початок саме з того озера. От. Потім пішла геніальна думка комусь, що нащо це озеро, як там можна посіяти якийсь буряк. От. І в результаті меліоративних робот ми сьогодні не то, що озеро, ми вже сьогодні річки не бачимо. І коли створили таку державне, зразу був державний комітет з питань охорони природи, а потім воно трансформувалося в Міністерство охорони природи, а паралельно Хмельниччина побудувала прекрасне приміщення для цієї служби, виникла думка створити, провести семінар Міністерства екології на базі оцього Хмельницького державного управління. І виникає питання показати річку. То тоді вперше влада, держава визнала, що у нас річка стала коротше, щось там на 10 кілометрів. Вже нема озера і вже навіть того початку річки нема Південний Буг. Є такі цифри, спробую згадати. Загальноєвропейська норма 20 квадратних метрів на людину зелених насаджень. В Україні цій нормі в 2004 році, бо новіших, на жаль, не знайшов, відповідали міста Донецької і Луганської областей. Горловка, Лисичанськ, Краматорськ, Макеївка, Луганськ, Кривий Ріг і Київ. Хмельницький, якщо не зраджує пам'ять, наприкінці 80-х років був одним з найзеленіших міст України. Натомість у нас сьогодні порядка 6,5 квадратних метрів зелених насаджень. Це не проблема сьогоднішньої влади, безперечно. І навіть неможливо не вчорашньої, тому що це вирізання почалося, на жаль, задовго, коли почалися оці дозволи і так далі, так далі. Натомість ми можемо сьогодні вернути, спробувати повертати до тих початкових моментів за допомогою, знову ж таки, забудовників, власне кажучи, зобов'язуючих на якомусь етапі робити зелені насадження. Пане Андрію, все діло в тому, що і теперішня влада, і міська рада мають до цього відношення також. Генеральний план, той, який на сьогодні діє, був прийнятий в 2008 році. Станом на 1 січня 2008 року в нас було зазначено 224 гектара дефіциту зелених насаджень загального користування. Це у 2008 році. На сьогодні на кілька десятків гектарів цей дефіцит збільшився. Це з 2008 року по 2015, за 7 останніх років. Чому це відбувається? Не обов'язково мають бути парки. У кожному невеликому навіть житловому масиві повинні бути зелені зони. Ми можемо їх в останні роки, 3-4, побачити хоч в одному з нових масивів, хоч одне дерево. Там так збудовано, що жодного дерева посадити не можна, бо треба або плитку розібрати, або асфальт.
поламати. І ще одне. Як можна зупинити незаконне будівництво, якщо інспекція архітектурно-будівельного контролю прийде на перевірку, відкриє умови і обмеження, підписані головним архітектором, а там не написана умова і площа зелених насаджень, там не зазначена червоні лінії, а замість червоної лінії просто написана адреса. І тепер в інспекції не буде підстав скасувати. Ми ворога от визначили, головний архітектор, лишилося це на нього управи. Ні, так? Він мав бути не про це мова. Це треба робити на першому етапі. Окей, це було до нас, на жаль, ми не можемо змінити. Що сьогодні варто що робити? Що сьогодні? От якраз саме за дорученням Костянтина Івановича, головному архітектору міста, і зараз відбувається, що в містобудівних умовах і обмеженнях, які видаються, і передбачається зелені, кількість зелених насаджень. І також нами розробляється, замовлено план-схема зелених насаджень для міста Хмельницького, якої взагалі не було. Ми маємо право, як вищестоящий орган, відміняти містобудівні умови. А вже Державна архітектурно-будівельна інспекція, вона, подивившись на містобудівні умови, якщо вони не відповідають їхні умови тим чи іншим державним будівельним нормам, які вже затверджені Мінрегіонбудом, вони вправі зупиняти будівництво, накладати штрафні санкції, як це передбачено нормативними документами, звертатися в суд, визнання об'єкта як самочинним, так і його подальшому знесення. Оце було цікаво спостерігати. Одразу от таке запитання. Мабуть, будівельники, коли будують щось, особливо щось велике, вони знають, що ніхто це зносити не буде. Якщо воно дійде до того моменту, що він вже буде збудований, і Державна архітектурно-будівельна інспекція не вжила жодних заходів, відповідно, міська рада буде мати право збитки відшкодовувати за рахунок винних осіб і притягувати вплоть до кримінальної відповідальності саме тих осіб за, ну, скажімо так, за службову недбалість, які в силу закону повинні діяти, от повинні вони провести перевірку, повинні зупинити будівництво в силу статті 43 закону про регулювання містобудівної діяльності, але вони цього не роблять. Оце вже службові особи наносять шкоду, скажімо так, інтересам територіальної громади в особі Хмельницької міської ради. Ну, у нас за весь час одна посадова особа тільки ж понесла таке заслужений, да, чи незаслужений, посиділа десь 3-4 роки, це пекло головний архітектор міста Хмельницького, да? Який і то це було при Радянському Союзі ще. Я хочу ще друге сказати. Ну, ми говоримо про забудовників, про будівництво. Говоримо про тих 2-3 дерева, які можна посадити при цьому, при будинку. Да, можна, не заперечую. Абсолютно було б нормально, якби в умовах обмеження було це вписано. Тому що зараз кожен забудовник старається максимально використати площу цієї земельної ділянки, яку отримав, і отримати самий максимальний зиск. З точки зору бізнесу це абсолютно нормально. Так? Але з точки зору життя в цьому місті, жити в місті, де ти живеш, де твої діти, внуки, бажано зробити так, щоб там і дерева росли, і площадки дитячі були, і все. А де ж план? Ми говоримо про 2-3 дерева, а де ж генеральний план і де нестача 200 гектарів компенсована на генеральному плані міста Хмельницького. Я хочу вам нагадати про парк, який рішенням сесії міської ради, це на вулиці Зарічанський садочок, нижче, от я будував на Свободи 8, а це нижче садочок. Ви його бачили, в якому він стані? Це катастрофа. Так давайте, може, ми поговоримо про те, як ці парки існуючі привести до нормального стану, як оцю зону 100-метрову біля річки Південний Буг, куди зливається каналізація і, вибачте, там деякі особи огороди в центрі міста Хмельницького зробили. Давайте тут наводити порядок. Це абсолютно все стоїть, всі дивляться на нього. Земля вільна, ну чому би не піти в міську раду і не попробувати цю землю взяти і щось не побудувати. Давайте ми з цього почнемо. Давайте ми наведемо з цими парками існуючими порядок. Доброго вечора всім присутнім глядачам. Дякую за запрошення. І я, звичайно, прийшла з документами, щоб показати дійсно, що громада не спить, тому що терпіння реально вже лопнуло і меж йому вже немає. І от ми зайнялися
цими будівництвами. Ми зробили громадські слухання, на них були представники влади, на них були представники ДАБІ в Хмельницькій області, самого начальника. Однак, що ми зробили висновки які? Кругова порука. Ті говорять, що ми не винні, ДАБІ нічого не контролює, ДАБІ говорить, ми нічого не це, бо всі погоджувальні документи видає міська рада. Але ну, після цього всього, звісно, ми не могли просто скласти руки. І от я сама особисто передала в руки Єгору Соболєву, народному депутату, з проханням передати прокуратурі і передати голові Державної стройбудівельної інспекції лист, в якому передбачено 7 проблемних будівництв, щоб вони ознайомилися з ними. От Нижня Берегова, Поінститутська 6/4, Прибузька 5/1, Примакова 1/1, Паркова 2, Подільська 93/1, Кам'янецька. Чекаємо реакції. Однак, одним із проблемних будівництв ми зайнялися більш предметно. І це Подільська 93/1. Хочу сьогодні сказати, що наші крики, на жаль, мене і звинувачували в заангажованості, те, що я відпрацьовуючи з гроші, в піарі, але все ж таки хочу сьогодні сказати людям, які будуть дивитися, сьогодні в центрі міста в нас є зсув ґрунту. Сув ґрунту біля незаконної будівлі, все ж таки там є ще де офіцентр розташований, незаконна будівля. Біля неї відбувся сун ґрунту. Оце ті наслідки, які сьогодні ведуть до того, що в нас гарно все робиться. А найбільш цікавим є те, що дуже багато людей зацікавлених. І я сьогодні не хочу говорити, що вона лежить тільки на виконуючому обов'язки, на заступнику профільному. На мою думку, вона лежить на депутатах, які на кожному рівні підтягнуті до цієї схеми, тому що дозвола, хто видає? Міська рада, але голосує хто? Оренду хто дає погодження? Міська рада. Теперішня нова суперфіцій. Хто голосує? Міська рада. І от ми також зверталися і до прокуратури, тому що в цьому будівництві замішана прокуратура. Ну, з одної сторони, ніби прокуратура має тут робити якісь рухи в цьому випадку, а вона замішана, тому що земля була передана їй для будівництва адміністративного будинку. На жаль, прокуратура так само гарно сьогодні виконує таку місію посередництва в даному випадку. Говорили про ДАБІ. ДАБІ дійсно, я не знаю, можливо, контроль прописаний, але от лист їхній офіційний по цьому будівництву відповідь. Вони мені перелічили всі документи, які я сама вивчала, які читала, і знаю, що вони є. І тільки написали, що далі йде повноваження міської ради, і далі ми не можемо, зрешті, питання дати відповідь. Отак працює ДАБІ. Ну, сьогодні вже є в нас СУВ, хоча там інспектор був, скарга була, він виїжджав, але нічого не було зроблено. Ми пробували зупинити це рішенням сесії. Однак цей проект на минулій сесії 52-й не був підтриманий депутатами, і воно не було включене. Однак, коли ми сиділи на сесії, я особисто як громадськість, що ж продовжується далі? От ми говоримо за минулі роки, нова сесія, 52-га, от свіженька, 80 питань, напевно, що земельних. Ну, всі, звичайно, не можна охопити, але от сьогодні тоді сиділа я і дивлюся знов прокуратура Хмельницької області, знов суперфіцій. Тобто ми піднімаємо кричуще питання те, що це порушення закону, нова сесія, нове рішення. Не проголосували. Не проголосували, тому що звернулася я, надали слово, дякую, що надали слово, ми не проголосували. Однак, хочу про гарну схему сказати, яку сьогодні запровадили. Управління, комунальні підприємства, вони нас зараз стають землекористувачами. От управління ЖКХ, це, ну, напевно, що разів 10 виносилось на голосування, все ж таки проголосували. Будемо оскаржувати, іншого немає. Надається земля. І даю вам гарантію, наступній сесії знайдеться забудовник, який там вже сидить і голосує, який буде підписувати з ЖКГ суперфіцію на будівництво. Тому от ця схема і ці депутати, які самі вже сидять, які забули, що в законі новому про депутатів місцевих рад є прописано корупційна складова і про конфлікт інтересів. На жаль, вина законодавства, тому що немає відповідальності, немає генерального плану, є план зонування території, з яким не можна ознайомитися. Тому наше було звернення розробити містобудівний кадастр, оновити генеральний план, з громадськістю узгоджувати всі будівництва, а тоді лише розвивати наше місто. На жаль, зараз такого немає. Дякуємо, Альона. Це була, я так зрозумів, така величезна репліка чи виступ навіть. І будь ласка, я бачу, виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернолєвський, йому є що сказати. Чому я погодився прийти сьогодні на передачу, вважаючи те, що, ну, почув
свою адресу черговий такі, декілька звинувачувальних слів. Я виконую обов'язки міського голови 9 місяців. Хочу вас, щоб всі згадали. Наприклад, річка Плоска. Підняв питання я. Сьогодні на сторону річки Плоскої до міста ми не можемо навіть провести роботи про очищення річки, тому що побудували багатоповерхові будинки, закрили їх парканами, громадськість чомусь мовчала. Я підняв питання, поки питання також в воздусі. Забудова міського пляжу. Також стояло питання. Перше, чим я зайнявся, коли вступив в повноваження міського голови, це межі молодіжного парку. Молодіжному парку достатньо землі було вкрадено. Ми переміряли, збільшили більше, ніж на 2 гектари молодіжний парк. Але Держземагентство нам експертизу не може надати. Розумієте, на всіх рівнях, мені здається, є такі певні саботажі. Чи то чекають виборів, що влада зміниться, чи то ще щось хочуть, чи може кошти якісь хочуть, я не знаю. Я там глибоко в це питання ще не входив, що я вважаю, що держава має теж дбати за зелені зони і за парки. От держава чомусь в даному випадку через свої організації не дбає. Озерна. Озерна забудували не за 9 місяців моєї роботи. Озерна забудована, закатана в бетон. Якщо б я не підняв питання, хоча б виділено земельних ділянок під 2 садочки і 1 школу, ми б втратили і ці земельні ділянки. Я не знаю, куди б Озерна водила дітей, в які школи, садики. Там все переповнено, у нас там серйозна проблема. Але не можна ставити питання, що кожне будівництво має починатися після громадського обговорення. Знаєте, місто росте, і це процес ми не зупинимо, тому що всі міста України сьогодні, міста, які забудовуються, я не буду говорити про міста депресивні. Ніколаїв, Херсон, не будується жодного будинку. Вони до нас приїжджають і заздрять нам. Сьогодні в Хмельницькому самий дешевший квадратний метр житла. Це погано. Сьогодні в будівництві в Хмельницькому зайнята огромна кількість людей, отримує заробітну плату. Це погано, коли на ринках повна стагнація. Сьогодні є проблема в місті Хмельницьке з зайнятістю. Будівництво частково цю проблему вирішує. Те, що будуть проблеми в будівництві до тої пори, поки не буде волі державницької наказати людину, яка порушила закон, наказати будівельника, який порушив закон. А не так, у нас є рішення розвалити будинок, але ніхто рішення це в дію не вводить. Розумієте? Ми нічого не доведемо. Будівельники постійно, я не кажу про будівельників, які думають про майбутнє місто. Таких більшість. Більшість будівельників хочуть жити в місті, хочуть, щоб їх діти жили в місті. А є такі, ну, будівельники, які, напевно, не збираються жити в місті Хмельницькому. Їх завдання – забудувати, продати і втікти. Сьогодні все на міську раду, ми відповідальність на себе беремо. Але все на міську раду покласти також неможливо. Тому що міська рада починає звертатись в Арбудінспекцію, і тишина. Міська рада звертається в суди, і не всі суди виграє. Ми маємо таку практику, де, вибачте, фінансова складова вирішує питання. Олеж Костянтин Іванович, на останній сесії міської ради ви самі говорили, що серед нас, ну, мається на увазі депутатів, є ті, які недобросовісно будують і навіть злочинцями їх, так би мовити, називали. Було таке? Я сказав не тільки про депутатів, я сказав, що в цьому залі знаходяться. Тобто це навіть стосувалося не тільки депутатів. Так. Чи депутатів, ну, це стосувалося депутатів чи ні? Це стосувалося людей, які знаходились в залі. Ну, розумієте, поки не доказана провина, не можна там вказувати на людину, що вона винна чи не винна. От доповідач переді мною вважає незаконним будівництво. Я поки не вважаю це. Треба розібратись. Земельна ділянка видана 10 років назад, вона в постійному користуванні. І знову ж таки, земельна ділянка в постійному користуванні в прокуратурі не пройшла на минулій сесії міської ради під суперфіцію, під житлову забудову. Це їх земельна ділянка. По суті, ну, я не бачив там проблем. Це їх земельна ділянка. Ми їм надали, і вони для себе будують. Те, що сьогодні в місто, наприклад,
нема коштів побудувати житло для своїх працівників, ми таким чином, через суперфіксу, надання земель ділянок нашим підприємствам, пробуємо вирішити питання. Ми аналізували, продаж земельних ділянок не дає достатніх коштів, щоб стільки квартир купити. Вигідніше надати земельну ділянку під суперфіцію своїм людям. Через 10 днів ми будемо надавати перші 4 квартири по такому принципу, надана земельна ділянка на одне з наших підприємств. Перших 4 працівника зеленого господарства отримають квартири в місті Хмельницькому. Цього не було десятки років. Нам також треба вирішувати проблему. Люди на такі низькі зарплатню працювати пане не хочуть. Пане Костянтине, ви, до речі, вживали, і пані Льона вживала таке слово суперфікція. Я знаю, що фікшн в англійській мові – це науково-популярна література. Право забудувати ділянку без права на землю. Право забудувати без права на землю. Без права на... Тому що це справді фікція, виходить. Ми знаємо, що означає слово фікція. Дякуємо, насправді, щоб це... Тобто є мінус, є плюси. Знаєте, якщо ставити питання, що за 9 місяців все місто закатали в асфальт, я думаю, ну ми всі живемо в місті. Ну, власне, якщо ви помітили, ми про це не говорили. Що ми згадуємо про всі влади. Це заговорили. Ну, в мене таке враження, що якраз от якось активно почала будуватися. Я не кажу, коли давали землю. Але чомусь оцей такий будівельний бум розпочався якраз останні там, ну, навіть не 9 місяців. Депутати активізувалися, от як пані Альона каже, що депутати активізувалися, вони ж це все. Ну, я хотів би... Якщо взяти історію, то вже більше двох років активно почалось, третій рік активної забудови міста. Приблизно третій рік. Я вам хочу чітко відповісти. Крива, вона йде навгору. Коли буде насичення, звичайно, насичення ринку, це ринок. Звичайно, буде спад. Можливо, буде громкий спад. Ми надіємося, що він буде не гучний. Так, дозвольте, будь ласка, тому що, щоб нас не звинуватили кожен по 15 хвилин. Я хочу чітко відповісти на питання, яка ж причина буму будівельного в місті Хмельницькому. Та вона на поверхні. Це чисто фінанси. У нас дуже багато людей тримали кошти на депозитах. Коли їх вложили, це було 8 курс долара, коли забирали, було 35. І тобто єдине, куди можна було вложити кошти і не втратити, це квадратні метри, які залишились на цьому самому рівні. Це економічне пояснення номер один. Далі ще є декілька моментів, які можна обговорювати, але це було єдине, що призвело, получився і попит, і пропозиція. І оцих дві речі зійшлося, і тому в Хмельницькому були кошти. Да? Якщо в Тернополі не було коштів, чому цей бум не відбувся? Да, там 2-3 будиночки будуються. Хмельницький мав кошти, мали депозити серйозні, люди жили на депозити, тому і економіка не розвивалася. А коли їх починали забирати, от тоді пішов пік цього будівництва. Але зараз йде спад. Тут є один момент, про який треба сказати, що прошлий рік в місті Хмельницькому було збудовано більше 130 тисяч квадратних метрів загалом житла. Хоча генплан, навіть з урахуванням росту населення в місті, передбачає будівництво всього 103-105 тисяч квадратних метрів. Так. Цього було б достатньо. Бо такий темп будівництва, на мій погляд, довго не може продовжуватись, бо буде надлишок цього житла, не буде кому купувати. Я знаю, що деякі будівельні фірми і будівельні компанії не дуже серйозні. Вони вже мають проблему з продажем квартир. Я хотів додати, що тут звучало, що у нас немає генплану, у нас є генплан, і він дуже гарно обговорювався. Я особисто контачив з тою проєктною групою, яка, скажімо, галузь охорони околишнього природного середовища вела із проєктантів. Вони приїздили до Хмельницького, ми дуже багато часу сиділи над кожною ділянкою, і цей генеральний план, він передбачав в кожному мікрорайоні зони відпочинку, зелені зони. Я хочу додати, що до зелених зон не лише дерева, а трава, вона теж, це емісія парникових газів, вона теж відноситься. От, якби вона десь була не закатана в асфальт. Тобто генплан, в принципі, є, його якимось час дотримувались. Потім на його підставі тут місто створило, ну, Володимир Федорович, напевне, краще знає, наступні документи містобудівні планування там велися і затверджувались.
це, от як говориться, останнім часом пішла забудова. Наша була політика взагалі заплаву річки Південний Буг зберегти повністю, яка вона є. По-перше, вона розвиває місто на дві частини, продувається, так? І вона не суперечить законодавству ніякому, вона навпаки. Це щастя для міста Хмельницького мати такий, якби віддушину в центрі зелену. Туди старші люди виходили з одіяльцем там відпочивати біля річки Південний Буг, по всьому протязі цьому міста Хмельницького. Щось останнім часом пішла забудова саме тої зеленої зони. Я не знаю, що було в то болото лізти. Центр міста. Центр міста, да. Єдине, що центр міста. Мені здається, можна було будуватися і не зачіпаючи зелених зон. Зелені зони дуже потрібні. Сьогодні ми бачимо, що саме на зелені зони пішло наступ такий. І виявляється, от ті, які парки ми з проєктантами київськими сиділи і в мікрорайонах передбачали, де вони мають бути, тепер вони теж вже напівзакони, тобто вже там теж око ложать. Я не повністю хочу погодитися з вами, тому що я думаю, що зараз жоден об'єкт, який би ви зараз подали там на експертизу, він по генеральному плану міста Хмельницького знаходиться на своєму місці. Може змінитися єдине, що мав бути адміністративний об'єкт, став житловий. Такі речі, я погоджуюсь, в нас проходять. Але я думаю, що все це будівництво, яке ведеться сьогодні, воно в рамках генерального плану. Єдине – це дотримання вже будівельних норм, яке лягає на забудовника і на контролюючі органи. Якщо на земельній ділянці там гектар можна побудувати 300 квартир, будується 1200 квартир. Оце порушення. І ще одне. Я розумію, іще одне. Я довгі роки, я працював 10 років в проєктному інституті «Цивільпромбуд», проєктант від інженера до головного інженера проєктного інституту, і цими питаннями наш інститут займався досить серйозно. Завжди була така думка, я завжди собі задавав питання, чому не можна забудовувати вулицю Зарічанську або вулицю Прибузьку. Є 100-метрова зона кругом річки, робимо парки, у всьому світі так. Береш Франкфурт на Майні, Майн взагалі в бетон вдітий, красиві будинки і все. Чому ж говорять, що в нас це? Була така думка. Дуже багато заводів в місті Хмельницькому. Нема продуваємості. Така орієнтація цього була. Я не бачив економічних розрахунків по цьому. Не бачив. Зараз вже заводів немає. Да? Все одно потрібно зберегти. Я погоджуюсь, потрібно зберегти. Давайте, якщо ви кажете, що є розроблений генеральний план, і є такі порушення, оце є пряме порушення закону. Піднімаємо це питання. Я думаю, порушення немає. Але в березні місяці міська рада на сесії 49-й розтоптала генеральний план. Це можливо, змінивши питання. Близько 50 земельних ділянок, їх призначення. В генеральному плані записано одне, а на сесії номер 49, це було в березні місяці, він був фактично розтоптаний. Знову ж мова йде про депутатів. Про що ми говоримо. Шановне товариство. І пані Альона правильно замітила, що пора вносити зміни до генерального плану, замовляти їх належним чином. Тому що в нас на сьогодні три вулиці, які не можуть виконати ті завдання, які повинні по генплану. Це Лісогринівецька, це вулиця Кам'янецька, при завершенні цього будівництва не може бути розширена. І вулиця Джерельна, яка має бути вивести транспорт з центральної частини міста. Шановне товариство, давайте почуємо знову представників громадськості, адже спікери у нас досить активні. Добрий вечір, шановні пані та панове. Євген Поворознюк, голова громадської організації «Україна. Рідний край». В Одесі був такий випадок. Прийшов новий мер і заставив забудовника знести кілька поверхів, які були незаконно побудовані. Що там до нього, як там не підходили, він пішов на принцип. Завжди, якщо людина бажає щось зробити, вона зробить. Ми бачимо, що ми якби констатуємо факт, вдаємося в дискусії. Треба мати бажання саме перше. У нас є, я не хочу, щоб хтось подумав, що я призвято відношуся до сьогоднішньої нашої влади. Це проблема взагалі в нашому Хмельницькому десь з початку незалежності. Діє принцип, що стосується земельних відносин, забудови, що для, як колись говорив Аугусто Піночет, що для друзів все, а для всіх інших закон.
Якщо треба десь багатоповерхівку чи біля річки, я вже перепрошую, може перед міською радою чи обласною, то мабуть, що можна якось це рішити і все буде законом проголосуючи, як це буде, не хочу нікого образити. Але якщо, скажімо, людина з якимись такими питаннями звертається, чи то підприємці, чи щось приватизувати ділянку біля будинку, яка по закону належить, я знаю випадок, що до 10 років люди ходили. І це знову ж, це не то, що це сьогодні почали, це було давно. Я вважаю, що кожен повинен при своїй совісті. Вся брехня спливе. Хто говорить правду сьогодні, чи вчора говорив, чи завтра буде говорити, це буде все видно. Якщо в кого нема совісті, може, то прийти такого, коли нікого нема, може, є здоровий глузд, стати перед дзеркалом і подумати, чи правильно я поступаю для цього міста, для його жителів, для наших хмельничан. Що ми лишимо внуків, внукам своїм лишимо? Лишимо непонятно, які не зрозумілі забудови, які, тим більше, можуть, як кажуть, от, спеціалісти розвалитися десь, можливо, ближнім часом. Чи може ми все-таки трішки, якщо чи по совісті, чи по здоровому глузду будемо поступати? Дякую. Дякую за заклик по совісті і по здоровому глузду, бо коли там правда спливе, то щоб не було запізно. Будь ласка. Доброго дня, Олексій Голеншин. Ми зараз обговорюємо будівельні архітектурні норми, червоні лінії, виконання генерального плану. Однак, як вже вірно було сказано Андрієм Йосиповичем, це все наслідки. А перша причина – це механізм виділення земельних ділянок. На жаль, в місті Хмельницькому не існує єдиних та прозорих норм виділення земельних ділянок. Немає конкурентного середовища. І ми бачимо, що велика кількість забудовників поставлені не в рівні умови. Була така практика виділення земельних учасків на аукціонах. Що ми як громадськість бачили? Ми бачили, що міська рада виставляла одну-дві земельні ділянки, на які не було попиту, вона розводила руками, казала, немає забудовника, не можемо її реалізувати. З іншої сторони, існує така схема, я вже описувала Альона, міська рада своїм управлінням та комунальним підприємством на безоплатній основі в антиконкурентний спосіб надає земельні ділянки та каже про те, що ми нібито рухаємо там квартирну чергу. Ціна виділення цих земельних ділянків на практиці одна або дві квартири, не більше. Все інше – це чистий прибуток того забудовника, який веде будівництво. І на цьому етапі є і виникає такий собі збій. Оскільки саме ця процедура виділення земельних ділянок власним управлінням та комунальним підприємством, вона є непрозорою. І вона є непублічною. Громада про це не знає. І як наслідок ми маємо велику кількість останнім часом місцевих ініціатив, що люди вдруг прокидаються і бачать, що поряд з їхніми вікнами хтось будує. А коли дізнаєшся, хто це одне комунальне підприємство чи одне управління міської ради. Тому, як тут вже вірно було сказано, одне з питань цієї передачі, що робити. Можливо, потрібно цій міській раді або новообраній прийняти рішення та абсолютно усі земельні ділянки без виключення проводити на відкритих аукціонах з чіткими та однаковими правилами гри для усіх забудовників з попередньої повідомленням тих мешканців, чиї прибудинкові території виходять на ту земельну ділянку, яку має намір реалізувати міська влада. Це чіткі, прозорі правила гри абсолютно до всіх. Це конкурентне середовище. І громада буде бачити, що виділяється, де виділяється, поряд з ким виділяється, чи можна там будувати, чи ні. Оскільки та ситуація, яка є зараз, вона породжує не конкуренцію, а кулуарщину. І як вірно було сказано виконуючому обов'язки міського голови, в залі міської ради знаходяться люди, які цим користаються.
А щодо наслідків, то потрібно віддати належне майже останній рік міська влада дійсно вона робить кроки для того, щоб привести в рамках своїх можливостей тих забудовників до відповідальності. Не завжди в неї є ці повноваження, але хто цікавиться, то кроки у цьому напрямку робиться. І не потрібно казати, що діюча міська влада вона не зацікавлена в тому, щоб упорядкувати цей процес. Ні. Є люди, які відповідально відносяться до виконання своїх обов'язків, виїжджають на ініціативи, вислуховують граждан, мешканців міста та у переважній більшості стають на їх сторону. Однак, напевно, майбутнім депутатам міської ради та і цим депутатам міської ради потрібно відмовитись від принципу надання земельної ділянки своїм, чи комунальним підприємствам, чи управлінням. Здається, всі, це дуже важко. Всі на рівних умовах. Такого. Прозорий конкурс, прозорий перелік документів, однаковий для всіх, за заздалегідною процедурою, з освітленням цього процесу. І це зніме велику кількість питань і проблем, оскільки ми, як мешканці Хмельниччини, зайдемо на сайт, побачимо, які земельні ділянки плануються на аукціон. Ми будемо мати час висловити свою думку, чи підтримати забудовника, чи ні. Тому однакові правила для всіх, а не кулуарщина, а не надання земельних ділянок своїм. І за що? За одну-дві квартири? Ну, напевно, це не вирішує питання квартирної черги. Принципове питання. Абсолютно всі земельні ділянки на прозрачних умовах і рівні абсолютно всі. І ніякої кулуарщини. Такі умови були виписані ще в 2006 році. Дякую. Ви, можливо, дякую. Не знаєте. І перший аукціон в Хмельницькому відбувся в січні 2007 року. За цей час було продано більше 100 земельних ділянок, і в бюджет надійшло більше 40 мільйонів гривень. І от Іван Лукіч зараз завершує будівництво кварталу. Будинку. Це кварталу. Останні земельні ділянки для житлового будівництва, які були придбані на настоящому аукціоні. І після того частково змінилося законодавство, і з'явилася в законодавстві безглузда норма про можливість надання земельних ділянок постійне користування установам комунальної і державної форми власності. І депутати цього скликання в 2012 році догнали цю норму. І з 2013 року почали Володимире, робити те, що пане Володимире. У нас є бажаючі висловитись, будь ласка. Добрий вечір, Надя Шпулак, громадський рух «Народний контроль». Ми тут зібралися говорити про те, що робити взагалі з незаконними будівництвами, так, в нашому місті. А в мене виникає таке питання. Да, незаконні будівництва, можливо, сьогодні є. Да, можливо, з ними треба би там якось боротися. Але от на сесії я там говорила з одним депутатом, він каже, ми колись такі місцеві ініціативи, коли там щось було незаконне, ми вирішували дуже просто. Ми просто міняли земельну ділянку за будову. Так от я сьогодні хочу сказати, що я знаю точно, земельних ділянок в місті більше немає. І міняти на щось більше немає на що. Але запитання, розбудовувати наше місто – це дуже класно. Це, ну, дійсно, ми не можемо зупинити будівництво, тому що якщо зупиниться будівництво, ми станемо таким самим депресивним містом, як Херсон, як Житомир, де нічого не буде. Нормальні міста, не варто говорити, що вони депресивні. Гарні міста на кордоні з окупованим. Але де ми будемо будувати? Чи хтось продумає про це? Чи наші майбутні там, я не знаю, кандидати на міського голову сьогодні можуть дати якусь відповідь, куди далі наше місто буде розбудовуватися? Я вам вже зараз називаю ділянку на вулиці Довженка в генеральному плані 7 гектарів для житлового багатоповерхового будівництва. Знаєте, але сказати, чому туди не хочуть йти? Вона поки не цікава. Можливо, вона буде цікава. Ви говорите зараз про ключове питання. Чому всі лізуть в центр? Тому що витрати на будівництво мереж мінімальні або майже нульові. А в нас зараз такі забудовники будують, які хочуть отримати максимальний зиск, не витративши нічого. Там ділянка прекрасна, в зеленій зоні, в 100 метрах від річки Кудрянки. Хоч сьогодні можна йти. І ми пропонували навіть цим підприємствам, про які ви говорите, ідіть туди будувати. Ні. Депутати говорять, ні.
Хай йдуть в центр і тут будують, а туди прийдуть тоді, коли вже дійсно навіть сантиметра квадратного в центрі не лишиться, от тоді ми підемо туди. І ще, крім цього, можна називати ділянки. Іван Лукіч знає, що такі ділянки є, тільки вони потребують певних затрат. Але як їх зробити цікавими сьогодні? Вони будуть цікавими. Заборонити будівництво. Вони будуть цікавими, ці ділянки. Я вам скажу таким чином, ви подивіться по роках. Так? Тобто, починаючи з 2000 року, у нас забудовувався центр, забудовувалося кілька будинків на Інститутській, Південно-Західний мікрорайон і чуть-чуть на Озерні. Озерна була не цікава, як спальний район. Третій-четвертий мікрорайон, оця величезна територія 60 гектарів, яка зараз забудовується, вона взагалі лежала мертвим грузом майже років 5. Під ринок її віддали. І, так, так, під ринок потім віддали. Бо тому що це було актуально на цей момент. Що зараз відбувається? Зараз стало досить цікаво забудовувати Озерну. Чому? Ну, по-перше, всі ці наявні інженерні мережі і інженерія, вона є. Не потрібно будувати нові підстанції великі, там РП і так далі. Розумієте? Це здешевлює собівартість будівництва. Що відбудеться потім? Прийде такий час, коли ми забудуємо все, що можна і не можна, і в центрі, і по берегах річки Південний Буг, воно відбудеться. Десь, якщо громада міська буде чітко реагувати на ці виклики, які зараз відбуваються, це буде в межах такого нормального співбесіди громадськості і забудовників. Але підійде цей момент, коли оці всі старі будинки в центрі також будуть цікавими. Ми всі чекаємо, ви бачите, що є місто Хмельницький. Ну, центр – це взагалі немає на що дивитися, на стару забудову. Ніхто не вкладує кошти. Люди живуть в глинобитних будинках. Але попробуй їх рухни, ці будинки. Там приписано 15 сімей на 100 квадратних метрів. І всі хочуть по 2-3 трьохкімнатні квартири. Якщо вийде закон, він такий закон існує в Росії, де написано, ти зносиш будинок, ти повинен відшкодувати вартість будинку. Власник цього будинку повинен мати... Не потрібно, бо начну зносити. Ні, власник будинку повинен мати отримати на 50% більше площу, тоді це забудовникам також стане цікаво. Хтось тут може мені заперечити, що наш центр, всі ці одноповерхові, вибачте, будиночки треба зносити? Ніхто не може заперечити. Це треба наводити порядок, але ми чекаємо закону. Але розумно забудовувати по генеральному плану, що ж, правильно? За розумні забудови, за розумних будівельників, за закони розумні, депутатів. За всіх розумних нас ми будемо завершувати, ну, от, трошки так жартома. Насправді, на оптимістичній ноті, так як говорили, починали, як я кажу, за здраві, кінчили за упокій, ми починаємо, зробили навпаки, почали за упокій, завершуємо за здраві. Ми дякуємо нашим експертам, дякуємо нашим гостям, дякую вам, шановні телеглядачі. Андрій Мацайко, Володимир Гординський, ток-шоу «Сцена». До наступного тижня. Дякую.